Вправу Євген Олександко виконав на майданчику для штовхання ядра біля одного зі спортивних клубів у Запоріжжі. Спортсмен вже не кульгає після травми стопи, яка в нього була навесні. Саме через неї на українському відбірковому етапі ігор воїнів 15 травня він штовхав ядро сидячи. Тепер може стоячи. 6 кілограм ядро. Для змагань здорових 7 з чимось, а для інвалідів 6. Який кращий результат? 10-40. 10 метрів 40 сантиметрів. А мій найкращий був 11-38. Може, через штангу, коли виступав трошки. Кажуть, що ці види спорту не поєднуються між собою. Не можна. Але так вийшло, що потрібно було сьогодні виступити. Бо не так багато людей будуть брати участь через карантин. Ядро дуже довго потрібно, це дуже важкий вид спорту. Що хочу додати, що треба ж мати умови для тренувань. А як бачите, тут умов немає нормальних. Але паралімпійські чемпіони є, от така цікава. Я вважаю, для нашого міста ганебно це, те, що не створення жодних умов. Євген звернувся до мене за допомогою через те, що я допомагав йому вже фіксувати рекорд з пауерліфтингу. Ось, і він каже, а чи можете мені допомогти? Я, звісно ж, погодився допомогти своєму побратиму. І ось сьогодні фіксував вже його досягнення у штовханні ядра. Ми намагалися фіксувати за допомогою лазерної рулетки, але, як виявилось, на практиці це не зовсім було просто. Ось наступного разу будемо використовувати звичайну рулетку. 17 вересня стане відомо, яке місце посів запорізький спортсмен у цій номінації. Якщо з якихось причин сьогоднішній відеозапис не зарахують, Євген Олександко має того ж дня штовхнути ядро онлайн. Його результати з пауерліфтингу серед чоловіків у важкій вазі 220 кілограмів був зафіксований Сергієм Шаповаловим 10 вересня. А 13 вересня судді змагань ігор воїнів повідомили про перемогу цій номінації єдиного представника Запорізької області національній збірній. Міжнародні змагання «Ігри воїнів», у яких вперше представлена Україна, мали відбутися з 12 по 22 вересня 2021 року в Орландо, США. До участі були заявлені понад 500 учасників бойових дій із 8 держав світу – США, Великобританія, Канада, Австралія, Нідерланди, Грузія, Данія, Україна. Але через погіршення епідеміологічної ситуації з COVID-19 організатори вирішили влаштувати їх дистанційно, повідомив Суспільному Євген Олександко. У національній збірній від України 40 українських ветеранів Збройних сил, Нацгвардії, добровольчих та волонтерських формувань. Рішення про участь української збірної ветеранів в іграх воїнів 2022 року буде ухвалено до кінця цього року. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.